Дорогі українці! Традиційно на початку звернення я бажаю вам всім здоров'я. А сьогодні, окрім цього, я хочу побажати всім важливої запоруки цього здоров'я це терпіння. Терпіння, щоб дотримуватись карантину та дочекатись безпечної обстановки. Подивіться, будь ласка, на статистику країн, де або не запроваджували карантинні заходи, або зробили їх м'якими. Результат Тисячі смертей та десятки тисяч захворілих щодня. Так, є негативний вплив карантину на економіку. Втрати від нього болючі, але потенційні втрати від високої захворюваності та смертності катастрофічні. Згідно досліджень, повна відміна карантину матиме шокуючі наслідки. Якщо завтра ми повернемось до звичного нам ритму життя, це потенційно плюс 120 тисяч смертей до кінця року. Саме тому пом'якшення карантину не може бути передчасним. Воно поетапне і перше пом'якшення відбудеться вже скоро, 11 травня. Будуть відкриті, зокрема, парки, сквери, салони краси, літні майданчики, кафе і ресторані. Актуальна наразі статистика дає нам надію на майбутнє. Проте ситуація могла би бути іншою: ми могли мати не 12, а 200 тисяч захворілих. Є дві причини, чому вдалося уникнути критичного сценарію. Перша причина це вчасно вжиті заходи. Жорсткі, але як показав час, правильні. Друга причина це заслуга наших українських лікарів. Їх професійність, мужність та самовідданість на передовій боротьби з коронавірусом. Сьогодні тема COVID-19 заповнила весь простір, але в той же час ми не можемо забувати про глобальну ситуацію у нашій медичній галузі. Бо сьогодні наші медики опинились під ударом: Фейсбук, Інстаграм та Міробочий стіл заповнені зверненнями лікарських колективів. З усіх куточків нашої країни. Всі вони стосуються другого етапу медичної реформи. Зазвичай ми звертаємось до лікарів по допомогу. Сьогодні про допомогу благають наші лікарі. Знаєте, з перших днів президентства я отримую абсолютно полярну інформацію. Одні запевняють, що реформа панацея, інші що це смерть. Нам була потрібна. Неупереджена та об'єктивна оцінка не диванних експертів, а топових вітчизняних медиків. Ми створили робочу групу, куди увійшли академіки, професори та заслужені лікарі нашої країни. Вони спільно з новим керівництвом мозу проаналізували стан речей. Правда полягає в тому, що реформа має як великі плюси, так і очевидні мінуси. Наше завдання зберегти усі позитивні моменти і терміново виправити помилки. Зокрема, через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Майже тисяча лікарень отримує набагато менше грошей ніж у минулому році. Під загрозою опинились екстрена медична допомога, багатопрофільні лікарні, онкоцентри. У госпіталі ветеранів, більшість дитячих лікарень, психіатрична та туберкульозна служби. Все це викликає ряд запитань. Чому замість того, щоб рятувати життя інших людей, медики змушені думати про власне виживання? Чому тарифи складали не профільні лікарі, а чиновники без глибинного розуміння процесу? Яким чином? Один виклик швидкої фактично оцінили аж у 75 гривень. Чому за інсульт та інфаркт сума на папері як мінімум вдвічі менша від реальної вартості. За новим механізмом деяким лікарням вистачить коштів. Хіба що на дверний замок і плакат ми закрились, тримайтесь, удачі! Обласні дитячі лікарні недоотримують майже 200 мільйонів гривень. На межі закриття. Більшість протитуберкульозних лікарень і диспансерів. Я не можу всього цього допустити. Я не можу допустити скорочення бригад швидкої допомоги та ситуації, коли людині стало погано в понеділок, а швидка доїхала до неї у вівторок. Або якщо ви житель, наприклад, Сумської області, то вам краще взагалі не хворіти, бо доведеться їхати на лікування за 200 кілометрів. Я не можу допустити, щоб кваліфіковані дитячі лікарі поїхали за кордон і було катастрофічне зростання дитячої смертності. Або щоб у найближчі два роки захворюваність на туберкульоз зросла на третину. Ми не можемо всього цього допустити. Бо інакше це буде називатись не реформа, а диверсія. Саме тому я закликаю міністра охорони здоров'я. Голову профільного комітету Верховної Ради України та головного санітарного лікаря України невідкладно запропонувати шляхи вирішення цих питань. Нам потрібне не згортання реформи, а її покращення, визнання помилок та їх виправлення. Я впевнений, що глобальна вимога одна і вона дуже проста. Реформою мають бути задоволені всі і пацієнти. І медики всіх рівнів. Дорогі українці, питання до реформи не означають, що ми вважаємо нашу медицину ідеальною і що нічого не потрібно змінювати. Повірте, від початку коронавірусу, як ніхто інший, я бачу, що наша медична галузь не просто вразлива, а фактично перебуває за крок від коми. І єдине завдяки чому вона досі жива, це наші українські медики. Я не можу допустити того, що 50 тисяч із них опиняться на вулиці. Під час війни ніхто не скорочує власну армію. Наші лікарі сьогодні це теж військо, яке захищає здоров'я українців. Тому я чекаю відповідних рішень від усіх уповноважених осіб. А вам, дорогі українці, я бажаю міцного здоров'я та традиційні. 36 і 6. Бережімо себе, бережімо наших лікарів, бережімо Україну.